житті є два співпадіння. 31 липня 1944 року Генріх Мосінг став першим виконуючим обов'язки директора Інституту епідеміології та гігієни. І 31 липня народився ваш покорний слуга. Вересня 1973 року Генріх Мосінг останній раз вийшов з дверей Науково-дослідного інституту епідеміології та гігієни. І 1 вересня 1973 року в ці двері зайшов студент першого курсу, ваш покорний слуга. «114 років виповнилось з дня народження людини, чий внесок у світову медицину став неоціненним надбанням усього людства. Все життя Генріха Станіславовича Мосінга було пов'язано зі Львовом, як і наукова діяльність, що впродовж 43 років виконувалась в одному інституті, де він розпочав роботу, ще будучи студентом, під керівництвом всесвітньо відомого біолога-професора Рудольфа Вайгля. За життя і через 25 років після смерті цей видатний вчений ХХ століття завжди знаходився в тіні свого вчителя, хоча саме він у 1944 році взяв у свої руки справу боротьбу з висипним епідемічним тифом та здійснив вирішальний внесок у його остаточну ліквідацію на значній території Євразії, здобувши тріумфальну перемогу над цим грізним і особливо небезпечним захворюванням. Генріх Ернест Йоанн Рікард Мосінг. Саме так 27 січня 1910 року назвали третю дитину у сім'ї Станіслава та Ольги Мосінгів. У свідоцтво про народження, яке ви бачите на фото, це записано німецькою мовою, адже подія це відбулася ще у Австро-Угорщині. Подружжя проживало у Львові на вулиці Личаківській, 27. Цей двохповерховий будинок з невеликим внутрішнім подвір'ям зберігся в майже незмінному вигляді до теперішнього часу. З боку подвір'я знаходиться 5 квартир, а у фасадній частині розташована нотаріальна контора. Ніхто з людей, хто проживає в цьому будинку, ніколи не чув про Генріха Станіславовича Мосінга. Голова сім'ї Станіслав Йозеф Вітольд Мосінг був лікарем полку кадетської піхоти, розквартированого у Сколі, і мав чин полковника. Його дружина Ольга Аделя Марія Мосінг, донька відомого професора математики, ректора Львівської політехніки Плацида Дзвіньковського, виховувала 5 дітей – Казимира, Юлію, Генріха, Ксавері і Марію. Саме мати прищепила дітям любов до Бога, церкви і навчила молитв та прихильності до Римо-католицької церкви. У польській родині Мосінгів медичні традиції передавалися від батька до сина з покоління в покоління. Хочу вам сказати, що всі предки Генріха по чоловічій лінії були лікарями. Прапрадід Йозеф, прадід Готфрід і дід Казимир. Здавалося, що після закінчення гімназії, де Генріх 8 років вивчав латинь, 5 років грецьку мову, він продовжить навчання в університеті на медичному факультеті. Але він не хотів бути лікарем. Хотів вчитися в духовній семінарії, стати священником і лікувати людські душі. Перешкодою для вступу на навчання до духовної семінарії стали проблеми із зором лівого ока. Чесно скажу вам, я по сьогоднішній день не знаю, що саме було в нього з лівим оком. Але священнику під час проповіді необхідно дивитися богослужбову книгу «Місал», яка розташована на престолі зліва від нього. І це стало препоною вступу на теологічний факультет або в духовну семінарію. І після закінчення у 1928 році Другої державної гімназії імені Казимира Моравського в Перемишлі юнак вступив на медичний факультет Львівського університету Яна Казимира.
В університеті студент Мосінг захопився мікробіологією. Саме ця наука в той час бурхливо розвивалася і була дуже модною. Відкриття мікробіологів дозволили людству перемогти такі страшні інфекційні хвороби, як чума, віспа та холера. Наукова кар'єра майбутнього видатного вченого розпочалася на кафедрі загальної біології медичного факультету у лабораторії висипного епідемічного тифу, яку називали Інститут Вайгля. Саме туди у 1930 році молодий юнак прийшов як волонтер. Хочу сказати, що більшість співробітників лабораторії Вайгля – це були студенти, були волонтери. Основний підрозділ, який складав ядро лабораторії, був зібраний в 1926-1927 роках зі студентів медичного факультету і факультету математики та природничих наук. Це була унікальна команда однодумців, яка характеризувалася високими стандартами самовідданості. В університетській та академічній спільноті їх називали «вігльовці». Стрижнем, що сформував цей колектив, була вакцина проти висипного епідемічного тифу. Я перерахую вам прізвища. Ми знаємо всіх, тому що в мої руки попали архівні плівки любительської камери 1935 року. І на одному епізоді є такий момент, коли вони всі йдуть на конференцію, і ми змогли їх перерахувати. Це Ян Старжик, це є Владислав Кузя, це Владислав Вольф, Софія Вайгель, Генріх Мосінг, Анна Герцих, Гжегош Карлич, Збігнев Стухлі, Едуард Зубик, Броніслав Гжановський, Петро Радло, Кароліна Рейс, Текля Залузька і Міхал Мартинович. Слід зауважити, що багато виконавців професора Вайгеля вподольшому зробили наукову кар'єру. Наприклад, Ян Старжик став міністром охорони здоров'я Польщі, а Збігнев Стухлі – професором і завідувачем кафедри в Вроцлавському медичному університеті. Владислав Кузя був директором санітарно-епідеміологічної станції в Ольштині, а Бронислав Хшановський керував закладом гігієни у Ченстохові. Забігаючи трошки наперед, хочу сказати, що ми плануємо відкрити музей, який буде так і називатися – «Вігльовці». І тому запрошуємо всіх учасників семінару до нас в інститут. І ця подія буде в листопаді, приблизно біля 27 листопада, саме в той день, коли Генріх Мосінг відійшов у вічність. В лабораторії панувала неповторна атмосфера взаємної товариськості та поваги, дружби та довіри, свободи та серйозності, що сприяло розгортанню наукової чи професійної кар'єри співробітників. Безпечність, що панувала серед них, була результатом молодості і неприборканого оптимізму. Всі вони, повірте мені, піддавалися впливу смертельної хвороби, високої концентрації мікробів і тисяч вошей, заражених тифом, і опинялися на межі небезпечної хвороби, яка могла відразу привести до смерті. За свідченням колег, Генріх Мосінг відзначався талантом не тільки дослідника, але й великою працелюбністю та любов'ю до людей. У 1934 році, після отримання диплому Львівського університету, в якому засвідчено присвоєння йому звання лікаря та надано дозвіл на здійснення лікувальної практики, Генріха Мосінга, єдиного з команди вайгльовців, зараховують у лабораторію професора Вайгля молодшим асистентом. У мене є особова справа асистента Генріха Мосінга, де його взяли з погодинною оплатою 7 злотих в тиждень. І за ці маленькі гроші у 1934 році він щоденно працював в лабораторії Вайгля. Я не зупиняюсь детально на фотографіях із-за браку часу, але подивіться на молодого юнака, він був високого зросту, в модному капелюсі і в бріджах. Оце був той, який далі стане священником, отцем Павлом. Проводити перше епідеміологічне розслідування та збирати епідеміологічний анамнез у хворих йому прийшлось за місцем своєї роботи. На початку вересня 1934 року епідемія виникла у працівників лабораторії професора Вайгля.
під час виготовлення профілактичної вакцини проти тифу. Серед персоналу чисельністю 40 осіб був зафіксований 21 випадок захворювання, тобто більше 50%. Мосінг блискуче справлявся з завданням і стрімко долав сходинки кар'єрного росту. Молодший асистент, асистент, старший асистент, а наприкінці 1935 року вже як керівник мобільної епідеміологічної лабораторії він відбув у свою першу експедицію та розпочав займатися вивченням епідеміології висипного тифу на території Польщі. Молодий вчений консультує хворих, удосконалює методи вакцинації, визначає її профілактику, лікувальну активність. І тільки іноді повертається до Львова з метою аналізу підведення підсумків роботи, проведеної в епідеміологічних вогнищах. Плід багаторічних епідеміологічних спостережень, польових робіт і лабораторних досліджень Генріх Мосін узагальнив у великій монографії «Екзантематичний тиф у Польщі». Ця робота була написана з лікарем Яворівського району Петром Радло, керівником групи з ліквідацією тифу в Східних Карпатах. Хочу вам сказати, що у 1937 році в Польщі було зафіксовано 3477 випадків висипного тифу. І ця хвороба зустрічалась майже виключно в східних регіонах. Було складено карту, де автори поділили Польщу на три частини. Західну, вільну від тифу. Центральну, де, як правило, були поодинокі випадки, як і раніше імпортовані зі Сходу. І Східну, де з кожним роком траплялось більше чи менше кількість випадків. Тобто висипний тиф на той час у Польщі був хворобою сільської місцевості. Детальне дослідження епідеміології тифу на території Яворівського району департаменту Львова площею 10 тисяч квадратних кілометрів та населення майже 88 тисяч осіб виявили близько 200 випадків на рік. Також було встановлено, що багато випадків, про які повідомляли медсестри-спостерігачі, не були тифом, та виявлено низку нетипових захворювань, які в нормальних умовах життя пройшли би абсолютно непоміченими. На підставі порівняльного огляду щорічних епідеміологічних карт та списків усіх населених пунктів району було показано клінічну картину поширення тифу, ендемічні вогнища і епідемічні зони, а також наведено інформацію стосовно характеру епідемії, її початку, інтенсивності та клінічну картину захворювання. 15 травня 1937 року у Львівському університеті Генріх Мосінг захищає дисертацію на тему «Епідеміологічні та серологічні дослідження висипного тифу». В цій дисертації узагальнені результати експедиції в село Міхайлівщина Гродненської області, де навесні 1936 року спостерігалась одна із найбільших 158 випадків для 1360 жителів села за останні роки епідемія висипного тифу. Що зробив здобувач? Їм були ретельно проаналізовані всі випадки захворювання. Зверніть увагу, 1360 жителів села. Кожного пацієнта треба було піддати клінічному огляду та лабораторним дослідженням. У сумнівних випадках проводилось зараження кров'ю пацієнтів морських свинок. Тобто з собою туди на обстеження все село треба було привезти не тільки діагностиків, а й ще й тварин, яких в сумнівних випадках використовували, щоб чітко встановити діагноз. Аналіз отриманого матеріалу дозволив встановити джерела і критерії розпізнавання хвороби, надати опис клінічної картини, можливість зараження тифом в конкретні періоди та розробити низку профілактичних заходів, саме таких, які використовуються сьогодні. У мене написано «використовуються». Я хотів би, щоб вони використовувалися сьогодні для ліквідації та розповсюдження епідемії. Встановлення діагнозу з використанням діагностиків, збір епідеміологічного анамнезу, ізоляція та лікування хворих, обсервація осіб, що були в контакті, введення карантину із заходом елімінації збудника і вакцина-профілактика. Практично нічого під час пандемії коронавірусної хвороби, незважаючи на дуже потужні зусилля нашого інституту, в нашому регіоні не було реалізовано.
Текст дисертації був надрукований в журналі «Медицина досвідчальна і сполячна», а екзаменаційна комісія медичного факультету університету Яна Казіміра, яку очолював декан професор Мар'ян Франке, у складі професора Рудольфа Вайгля, професора Здіслава Штойсінга, професора Наполеона Янгонсіровського, прийняла рішення про присудження здобувачеві наукового ступеня доктора медицини. Результати роботи були представлені на 15-му конгресі польських лікарів та натуралістів і 7-му конгресі польських мікробіологів та епідеміологів у Львові та отримали високу оцінку не тільки в Польщі, але й за її межами. 23 вересня 1938 року за високі досягнення в науці та боротьбу з епідеміями висипного епідемічного тифу на території Польщі президент Польщі Ігнацій Мосцицький вручив Генріху Мосінгу Золотий Хрест Заслуги, вищу нагороду Польщі, яку отримав 28 років тільки йому було юнак, який своє життя вже присвятив боротьбі з інфекційними захворюваннями. Впровадження у практику охорони здоров'я результатів наукових досліджень, розпочатих в лабораторії професора Вайгля, який упродовж багатьох років підтримував фундаментальні дослідження Генріха Мосінга, забезпечили в подальшому ліквідацію епідемічного висипного тифу не тільки в Польщі, а на великій частині Євразії. Початок війни застає Мосінга в черговій експедиції в Карпатах, звідки він був змушений повернутися до Львова. Саме тоді, на базі лабораторії професора Вайгля, після приєднання в 1939 році Львова до СРСР, було організовано санітарно-бактеріологічний інститут з науково-дослідними і виробничими функціями. Інститут не знаходився тоді на вулиці Зеленій, 12, він знаходився на вулиці Потоцького, 45, тепер це вулиця Чупринки, і бачите її, цю будівлю на фото. Виробнича частина інституту виготовлювала вакцину проти висипного тифу і бактеріологічні препарати, а наукова частина досліджувала та вивчала питання, пов'язані з проблемами боротьби з паразитарними інфекціями. Науковий співробітник Генріх Мосінг займався проведенням протиепідемічних заходів в 6 західних областях України. У період окупації Львова німецькими військами 41 по 44 рік інститут продовжував працювати і випускати вакцину Вайгля, змінивши свою назву на Інститут дослідження тифу і вірусів Верховного командування армії. Бактеріолог Генріх Мосінг керував висипнотифозним відділом та організував навчання годувальників вошей. У 1943 році Генріх Мосінг з ризиком для життя за доручення професора Рудольфа Вайгля таємно вивіз вакцину у Варшавське гетто, щоб зупинити там епідемію висипного тифу. От на верхній фотографії ви бачите годувальників вошей, але це воші, не які, ці годувальники не ті, які годували воші в науково-дослідному інституті. На вулиці Зеленій, 12, в 41-му році німці організували інститут вірусології імені Адольфа Берінга. Це перший лауреат Нобелівської премії, видатний німецький фізіолог, який зробив дуже багато для науки. Але професор Рудольф Вайгель на пропозицію очоляти цей інститут відмовився. І практично його відразу могли розстріляти, як розстріляли польських професорів в перший день, коли німці прийшли до Львова. Але хочу вам сказати, що професор Рудольф Вайгель, крім того, що він був видатним науковцем, він ще був лентяєм. І дуже мало публікував свої роботи. І вся технологія виготовлення вакцини зберігалась в нього в голові. Другий аспект, чому він ще відмовився від того, щоб стати директором на вулиці Зеленій, 12. Урочисте відкриття цього інституту мало відбутися в оперному театрі. І тоді треба було потиснути руку генерал-губернатору саме тому, хто віддав наказ розстріляти польських професорів. Тому на вулиці Потоцького Рудольф Вайгель став працювати заступником директора по науковій роботі, бо директором інституту був полковник Герман Ейр. Це була друга пропозиція, яку Вайглю зробили німці. На мою думку, була ще третя пропозиція або третій варіант.
Він міг стати годувальником в Оші, але в концтаборі. Тому, як свідчить лаборантка, яка була при присутності розмови з німецькими офіцерами, Рудольф Вайгель обрав другу пропозицію. Доктор Мосінг особисто вакцинував дітей з дитячого будинку братів Альбертинів, випускників та викладачів Римо-католицької семінарії у Львові та львівську інтелігенцію. У 1944 році за наказом німецької влади Рудольф Вайгель вимушено емігрував до Польщі. Виробництво вакцини було припинено. Своїм наказом Рудольф Вайгель призначив Мосінга директором інституту, але відступаючи німці спалили приміщення на вулиці Потоцького. Мосінг залишився у Львові і дбайливо зберіг унікальне обладнання, яке зумів сховати, як і біологічний матеріал інституту Вайгеля. 31 липня 1944 року Генріха Мосінга призначили виконуючим обов'язки директора Львівського інституту епідеміології і мікробіології на вулиці Зеленій, 12. Пізніше він був призначений керівником висотнотифозного відділу номер 1 цього інституту. Він не тільки працював у приміщенні цього відділу, але й проживав там, бо не мав свого помешкання по 1968 рік. Не мав свого власного житла. 30 червня 1948 року за рішенням Ради Львівського медичного інституту Генріху Станіславовичу Мосінгу з врахуванням дисертації 1937 року була присуджена наукова ступінь кандидата медичних наук. Зверніть увагу, 4 роки думала радянська влада, щоб підтвердити йому ступінь кандидата наук. А 29 грудня 1956 року відбувся захист докторської дисертації «П'ятиденна траншейна або волинська лихоманка і пароксизмальний рікетсіоз». І вже в січні 1957 року Генріху Станіславовичу Мосінгу вищою атестаційною комісією Міністерства вищої освіти СРСР було видано диплом доктора медичних наук. На той момент це був фахівець в Радянському Союзі номер один. Ми маємо архівні документи для того, щоб розслідувати спалах. Була команда Міністерства охорони здоров'я виділити літак Мосінгу для того, щоб він найскорше прибув до розслідування спалаху. 11 лютого 1961 року наказом Президії Верховної Ради СРСР Мосінг нагороджений орденом «Знак пошани» і має медаль до 100-річчя народження видатного інфекціоніста Громашевського за досягнення в епідеміології. Ці награди ви бачите на слайді. Генріх Мосінг годував в Оші всі роки своєї наукової діяльності, тобто включно до 1973 року, і в більшості випадків не отримуючи за це винагороди. Ймовірно, що Мосінг був і на сьогодні залишається людиною у світі, яка постійно годувала значну кількість в Оші протягом близько 70 років. Як наслідок, на його ногах з часом утворились трофічні виразки, які постійно кровоточили. Праці вченого отримали всесвітні визнання. Чимало своїх учнів Мосінг вивів на науковий шлях. Серед учнів Генріха Мосінга – Сергій Клюско, Катерина Губіна, Константин Синяк, Валентина Курганова, Ігор Хома, Микола Климчук, Ірина Чертоганова, Микола Сагайдаковський. У 1968 році Мосінг купив квартиру на вулиці Кухановського, 82, зараз це вулиця Левицького. В 70-80-х роках минулого століття щосереди вздовж вулиці виникала довжелезна черга до нього на прийом. У ній стояли не лише львів'яни, до Мосінга їхали з усього Радянського Союзу. Доктор Мосінг лікував різні хвороби. Епілепсію, безнадійні випадки, відвідував хворих у них вдома, ніколи не брав грошей за лікування і навіть фінансово підтримував нужданих. І робив все дуже м'яко, щоб не образити одержувачів. Селяни, яким він допомагав, жертвували йому продукти зі своїх домашніх господарств. Ці продукти він також роздавав нужданим. Сам робив різні краплі та ліки та розносив людям, які їх потребували. Архівні документи свідчать, що Генріх Мосінг отримував найбільшу заробітну плату в науково-дослідному інституті. Він мав можливість забезпечити собі комфортне життя, придбати автомобіль, купити квартиру, збудувати гарний будинок за містом або в Карпатах. Але він залишився скромною та необтяжливою людиною. Це відчувалось у простому побуті в його квартирі на Левицького.
Дякуючи його екселенції, я зміг відвідати декілька разів цю квартиру. Отець Павло щодня споживав їжу зі своєї чашки, їв тільки чайною ложечкою і нікому не дозволяв їх мити. Під час своїх поїздок їздив зазвичай плацкартним вагоном і не користувався таксі. Опікувався Мосінг також дітьми безхатченками, яких в післявоєнні роки було багато у Львові, а двом хлопчикам допоміг знайти себе у житті. Анатолія Бачкова Мосінг забрав з інфекційної лікарні, бо йому не було куди йти. Після закінчення школи він вступив на архітектурний факультет Львівської політехніки і став відомим архітектором-художником. А Володимир Лукасевич закінчив медичний університет та працював анестезіологом у військовому госпіталі. Хочу розповісти вам оцей випадок. Одного разу Мосінга викликали на консультацію у справі малого бездомного хлопчика, який потрапив до лікарні з підозрою на тиф. Оглянувши пацієнта, Генріх Станіславович ствердив, що це була алергічна реакція. Порозмовлявши з хлопчиком, він дізнався, що малого звали Толік і він сирота. Дитина голодувала, тому і жебракувала під церквою Святої Елізавети неподалік залізничного вокзалу. Оскільки був Великдень, люди давали хлопцеві переважно яйця, після чого у нього з'явився висип. Доктор щодня відвідував малого в лікарні аж до повного одужання. Якось запитав, чи хлопчикові нічого не треба. Толік відповів – олівці. І тоді Генріх Станіславович приніс йому кольорових олівців, а хлопчик швидко намалював портрет доктора, який отець Мосінг зберігав протягом багатьох років. У 1973 році Мосінга відправили на пенсію під офіційним приводом погіршення стану здоров'я, а саме втрати зору. Доктора відлучили від колекції вошей та позбавили можливості оберігати і надалі. На той момент висипний епідемічний тиф в СРСР вже подолали остаточно. На пенсії історія активного життя доктора Генріха Мосінга не закінчилася, а лише отримала інші пріоритети. Генріх Мосінг обрав для себе, крім наукової діяльності, певну вищу цінність, яка стала його життєвим прагненням – служити Богу. Він був членом і одним із найактивніших активістів Асоціації католицької академічної молоді «Відродження». Там він також зустрів Стефана Свежанського, друзів зі студентських років, пізніше священників – Олександра Федоровича та Генріха Глебовича та діяча Генріха Дембінського. Значний вплив на розвиток його зрілої віри мали також контакти з академічним душпастрем львівської молоді отцем Герардом Шмітом та отцем домініканцем Яциком Воронецьким. У 1956 році мрія Генріха Мосінга стати священником збулася. Він був запрошений до хворого Миколая Чернецького, єпіскопа Української греко-католицької церкви, від якого згодом отримав священні остіріату. Обряд постригу був проведений у січні 1959 року. У 1960-х роках доктор Генріх Мосінг вперше зустрівся з кардиналом Стефаном Вишинським, який 21 вересня 1961 року в селі Лясках біля Варшави висвятив відомого вченого епідеміолога на капелана. Генріх Мосінг після отриманих пресвітерських свячень прийняв нове ім'я – отець Павло. Саме під таким ім'ям його знали тисячі католіків на просторах тодішньої СРСР. Повернувшись до Львова, як капелан свою подальшу наукову і медичну роботу, він почав пов'язувати священним служінням. Він відправляв Євхаристію зі студентами на конспіративних квартирах у Львові. Були відправи в Інституті епідеміології та мікробіології на вулиці Зеленій, 12, у службовому приміщенні, де він проживав до 1968 року. А згодом вдома були душпастерські служіння у Сибірі та на Кавказі, у Молдавії та на Поділлі, а також у Грузії, Латвії, коли він там перебував у відрядженнях як науковець. Служив Євхаристію та уділяв інші таїнства тим, хто десятки років не бачив священника. У перші п'ятниці місяця по храмах на Поділлі потай сповідав людей по 8-10 годин, не виходячи зі спеціально облаштованих сповідалень. Бачаючи гостру потребу у відданих свідках Христа у світі, Генріх Мосінг заснував Інститут богопосвяченого життя – Інститут побічників Церкви Святого Лаврентія.
Пріоритетним завданням було те, щоб через інтелектуальне, духовне та моральне формування членів інституту вони ставали зрілими свідками Христа в атеїстичному суспільстві. Про це отець Павло говорив так. Можна бути робітником, лікарем, журналістом і жити, як богопосвячений. Шлях до домівок своїх пацієнтів називав хресною дорогою. Доктор Мосінг, священник отець Павло, зосередив навколо себе однодумців, сформував коло молоді для навчання їх у християнському дусі. В інституті помічників церкви Святого Лаврентія пройшли навчання біля 200 учнів. По-різному склалося життя цих людей. Є серед них самотні та одружені миряни, є священники, єпіскопи, серед них отець Петро Малий, отець Андрій Ремінець, отець Віталій Слободян, єпіскоп Мар'ян Бучик, єпіскоп Леон Малий, отець доктор Олег Соломон. У серпні 1992 року відбулася остання поїздка отця Павла на Поділля до Браїлова, де у санктуарі Ісуса Христа Назарянського відбулося свячення його виконавців. Вихованців. Після повернення до Львова він занедужав і решту свого життя провів, не виходячи із дому. Я не зміг так і з'ясувати, чому він не допустив до себе лікарів. Я думаю, що тоді би можна було би полегшити його життя, і, напевно, він не пішов би від нас у 1999 році. На початку грудня 1994 року в отця стався інсульт, через який йому відмовили ноги. Останні 5 років свого життя отець Генріх Мосінг провів у ліжку, переживаючи біль і страждання. Він приймався в глибокій молитві та покорі. До кінця своїх днів він служив Богові в людях, лікував, вислуховував, уділяв таїнства, наставляв і навчав своїх учнів, майбутніх науковців та священників. Попри слабке здоров'я і загрози втрати зору, він зміг дати іншим дуже багато. Отець Павло Генріх Мосінг залишив по собі чимало духовних дітей, священників, єпіскопів, благочестивих мирян. 13 листопада 1919 року отець Павло відправив свою останню месу. 27 листопада 1999 року отець Генріх Мосінг відійшов до Небесного Отця. Його поховали на Личаківському цвинтарі. Папа Іван Павло ІІ в жалобній телеграмі написав так: «А праведні повіки будуть жити, і в Господі їхня нагорода. Знаю, що нашу довіру він не змарнував». А я дякую вам за увагу.